Доброго вечора, 20.30 на каналі «Поділля Центр», час новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Чим запам'ятається нам четвер, 25 квітня, дивіться далі у випуску. Відділення гемодіалізу відкрили сьогодні в Хмельницькій міській лікарні. Верховна Рада ухвалила законопроект про забезпечення функціонування української мови як державної. Учні 24 шкіл обласного центру представляли екопроекти, екопісні та екомоду на фестивалі «Свіжий вітер» 2019. Перше відділення гемодіалізу відкрили сьогодні в Хмельницькій міській лікарні. Воно розраховане на 55 пацієнтів. За словами директора компанії-постачальника Ярослава Шатковського, у відділенні встановлено сучасне європейське обладнання вартістю понад 10 мільйонів гривень. Далі Тетяна Ворожцова. Просто слов поки нету. Просто слів немає. Це, звичайно, різниця велика. А там в процесі побачимо, як воно вже буде і що. А поки що просто я навіть не чекав такого. Я не чекав, чесно кажу. Я не чекав, чесно кажу. В порівнянні, звісно, дуже гарне відділення і гарні ліжка, і якби нові апарати, що немаловажно для нас. От, маємо надію, що будемо гарне самопочуття мати. Так відгукуються пацієнти про відділення гемодіалізу, яке сьогодні відкрилось у Хмельницькій міській лікарні. Завідуючий відділенням Віталій Онфран каже, таке відділення у Хмельницькому з'явилося вперше. Досі хмельничани лікувалися в обласній лікарні. Встановили 10 діалізних машин для гемодіалізу, для гемодіафільтрації. Ізольована ультрафільтрація, тобто весь спектр медичної допомоги, який потрібен, ми на цій машині зробимо. Гарантовано, тому що якість європейська, виробник Німеччина. Починається діалізне відділення з очистки води. Представник фірми-виробника каже, що така система дозволить збільшити кількість пацієнтів. Ця водоочистка передбачає можливість встановлення ще 5 апаратів штучна нирка, її потужність дозволить брати додаткових пацієнтів. Про встановлені апарати представник фірми-виробника сказав, що це на сьогоднішній день остання розробка, яка працює в Європі, а консультували виробника самі пацієнти. Під час всієї роботи активно залучалися як самостійно, так і з нашою допомогою пацієнти в консультуванні, як має бути. Починаючи від тих самих ліжок, які є, обов'язково мають бути трьохсекційними, відповідні матраци мають бути, бо людина на діалізі знаходиться 4, понад 4 години. Тому певні нюанси, на які багато хто не звертає увагу, ми намагалися спільно зробити максимально позитивно і комфортно. Одним з ініціаторів створення відділення був голова громадської організації «Спілка людей з вадами нирок» Володимир Гаврилюк. Він каже, прийняття процедури гемодіалізу для пацієнта – це завжди стрес. Режим життя нелегкий. Звичайно, людина, яка там нічого, ну, скажімо, такого активного не бачила, вона має прийти лягти на апарат, який буде переливати в неї кров. А це процедура 4 години, в середньому від 60 до 80 літрів крові за цю процедуру проходить. Тобто це 2 ігли в вені, прямий доступ, і це проходить через день. Це дуже, ну, тисне на голову, скажімо, людям, які, ну, крім звичайної роботи, там нічого не знають у медичному профіці. За словами завідуючого відділення Віталія Онуфрана, для держави процедура коштує 2600 гривень на пацієнта. Для хворих вона безкоштовна. В обласному центрі процедури гемодіалізу потребує 55 людей з діагнозом ниркова недостатність. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Одразу 2 постанови і обидві про скасування результатів ранкового голосування за мовний закон зареєстрували в Раді. Допоки ці документи не розглянуть, підписати закон про забезпечення функціонування української мови як державної не можуть ні голова Верховної Ради, ні президент. Один із проєктів – авторство нардепів від опозиційного блоку Олександра Вілкула та Вадима Новинського. Крім цього, Вілкул пообіцяв, їхня партія звернеться до Конституційного суду. Адже, на його думку, ухвалений закон порушує щонайменше 2 статті Конституції. Інший проєкт постанови подала група депутатів, зокрема Юрій Бойко та Нестор Шуфрич. Ми вже зареєстрували постанову про анулювання результатів голосування у зв'язку з порушенням норми регламенту. Крім того, якщо цей закон буде підписаний і набере чинності, ми звернемося до Конституційного суду, бо закон порушує 10 статтю Конституції про вільний розвиток мов нацменшин. Постанови можуть дещо затримати підписання документа. Про це новинам на першому сказав один із авторів законопроекту Микола Княжицький. Документи має розглянути регламентний комітет, а потім депутати в залі. Якщо їх підтримують, мовний закон буде скасовано. Щоб дізнатися, скільки часу є в регламентному комітеті, щоб розглянути постанови, ми зателефонували його голові Павлу Пинзенику. Він поки що на дзвінки не відповідає.
Нагадаю, 278 депутатів Верховної Ради сьогодні ухвалили законопроект про забезпечення функціонування української мови як державної. Проти були фракції «Опозиційний блок» і група «Відродження». Зараз на екрані ви бачите, як голосували народні депутати від Хмельницької області. За голосуванням біля парламенту стежили люди, які прийшли підтримати законопроект, що передбачає ухвалений закон про мову. Документ передбачає, зокрема, вільне володіння українською мовою для президента, депутатів, суддів та державних службовців. Вона є обов'язковою в судах, війську, органах влади. Чиновників, які на роботі не говорять державною мовою, штрафуватимуть. Документ також регулює мову засобів масової інформації, зокрема, на загальнонаціональних телеканалах. Українською має бути не менш, ніж 90% програм. Державною мовою повинні виходити не менш від половини газет, журналів та книжок. Дошкільна, середня, вища, а також позашкільна освіта, яку фінансує держава, повністю переходять на українську. Діти з національних меншин матимуть право на навчання рідною мовою, але тільки в початкових класах і в садочках. Для захисту української буде запроваджено посаду омбудсмена. Закон не поширюється на приватне спілкування та релігійні обряди. Нагадаю, рік тому попередній закон про мову авторів Ківалова-Колісніченка, ухвалений за часів Януковича, Конституційний суд визнав таким, що не відповідає нормам основного закону. На думку суддів, Верховна Рада під час голосування за документ порушила процедури розгляду та ухвалення. Мітинг реквієм біля пам'ятника героям Чорнобиля-пожежника відбувся сьогодні в 10-й годині в Хмельницькому. На захід запросили ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній станції. Хвилиною мовчання рятувальники Хмельниччини, посадовці області і міста Хмельницького вшанували пам'ять загиблих під час ліквідації техногенної аварії на Чорнобильській атомній станції та тих, хто помер після від непомірного радіоактивного опромінення. Аполінарій Швець перебував на ЧАЕС за 10 днів після вибуху на станції. Тоді йому було 42 роки. Формувався такий, як би нам казати, сводний отряд. Я в то время працював начальником части на Хмельницькій атомній станції, ну і возглавив цей отряд. Коли працювали непосередньо на блоці, бо ж блок ще був відкритий, коли ми приїхали, ще повністю відкритий був блок. Тому все це стовп вогню стояв, ну, з пелью, це пель, все, вона ще сідала по території. Тому в кого було, допустимо, горло где-то слабоватое, сразу начали хрипеть. Вот это первые такие признаки были. Аполлінарій Швець після перебування на ЧАЕС, каже, почав хворіти. Рік приходить і получаєш візу, їдеш в Київ. Так я 3 роки їздив в Київ, этот відділення лучової патології. Ліквідаторів техногенної катастрофи на мітингу називають героями. Ростислав Жук, який у 86-му працював начальником відділення цивільної оборони, формував загони ліквідаторів, каже, героєм себе не вважає. Ми не герої, ми просто виконували свій обов'язок, але в умовах небезпечних для життя. Ростислав Жук згадує, коли він перебував на ЧАЕС, радіаційний фон перевищував допустимі норми в сотні разів, але ліквідатори працювали без засобів захисту від радіації, їх просто не було. Захисту в нас не було, абсолютно. От так, як ми з вами стоїмо, і все. І єдине віддавали, ви ж бачите, ліпісток називається. Він радіацію не бере, він тільки пилюку цю пропускає. Обідно за хлопчиків, які стояли, я їх називаю хлопчик, бо я більш старший був. Солдати строкової служби, вони несли охорону, там несли. І стоять теж без захисту, без нічого, і багато було. Присутні на мітингу поклали квіти до пам'ятника героям Чорнобиля-пожежникам та запалили свічки у каплиці у пам'ять про загиблих. Зараз в області є 8 тисяч людей, які мають статус чорнобильців. Держава надає їм пільги при оплаті житлово-комунальних послуг та забезпечує санаторно-курортне лікування. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. Меморіальні заходи до 33-ї річниці Чорнобильської катастрофи сьогодні продовжились богослужінням в Покровському кафедральному соборі та мітингом реквіємом біля пам'ятника героям та жертвам Чорнобиля. 44 мільйони гривень податків з Хмельницької митниці, за останніми даними, надійшло до державного бюджету від початку цього року. Це сума від оформлення сільськогосподарської техніки вартістю 217 мільйонів гривень, каже головний держінспектор митного поста Хмельницький центральний Юрій Шуляк. Як відбувається розмитнення, бачила Леся Боровець.
Два трактори для харківської фірми-замовника розмитнюють сьогодні на Хмельницькій митниці. За словами головного держінспектора митного поста Хмельницький центральний Юрія Шуляка, розмитнення можна проводити без територіальної приналежності та без присутності власника. Митний кодекс України дозволяє проводити оформлення будь-якому суб'єкту ЗЕД, незалежно від того, де він акредитований, в будь-якому митному органі. Даний товар, даний вантаж належить підприємству, яке акредитоване, яке знаходиться в Харкові, в Харківській області. От підприємство розмістило даний вантаж на складі в Хмельницькій області, тому що, я так думаю, це пов'язано з логістичними якимись умовами. Їм тут зручніше, можливо, дане підприємство має тут земельні площі, обробляє і цю техніку буде використовувати тут. За його словами, декларування вантажів відбувається в електронному вигляді. Тобто всі документи приходять на електронну пошту та заводяться в систему. Автоматизована система управління ризиками перевіряє декларацію та видає результати. Після чого інспектор їде на опломбований митний склад, аби перевірити відповідність маркування на техніці із зазначеними даними у декларації. Далі техніка перевозиться з митного складу на звичайний, а ворота зачиняють та опломбовують двома пломбами – митниці та власника складу, каже Юрій Шуляк. Вартість одного із тракторів – 82 тисячі євро, іншого – 87 тисяч євро. Податки при цьому були сплачені за два трактора – 1 033 тисячі гривень. Ці гроші були спрямовані в державний бюджет. В даному випадку по ставка мита по цим тракторам складає 0%, тобто мито не сплачується, і сплачується ПДВ 20%. На митний склад відкритого типу приватної транспортної логістичної компанії у Волочиську з початку року прибуває чимало сільгосптехніки, переважно з європейських країн, зрідка з Китаю. Про це каже завідувач складом Ігор Робак. За його словами, замовники – великі фірми з міст-мільйонників зі всієї України, зокрема з Києва, Харкова, Сум. Прийшло через склад тракторів десь біля 10 штук, оприскою 4 штуки, маніту французького виробництва, то вони десь пройшло 6 штук. Техніка має свій оборот, ну, рух є, фірми придбавають, реалізовують, коротше, є рух по складу весь час. На митному складі нерозмитнений товар, який не підлягає оподаткуванню акцизним податком, може знаходитися 1095 днів, а акцизний – 365 днів. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Фестиваль «Свіжий вітер» 2019 до Дня довкілля відбувся у Хмельницькому. На фесті учні 24 загальноосвітніх шкіл міста представляли три номінації – екопроект, екопісня та екомода. Більше розповість про фестиваль Анастасія Олексюк. Пісні на екологічну тематику, вбрання із побутових відходів та практичні проекти, пов'язані з вирішенням екологічних проблем. Таким описують цьогорічний фестиваль організатори. Учасниця фестивалю Діана Васильєва пройшла до фіналу у номінації «Екопісня». Каже, пісню написала сама. Про природу і про катастрофу, яка є на даний момент, про те, що потрібно покращувати. Якщо ми зберемося всі гуртом, то ми зможемо змінити наше життя на краще, нашу планету також на краще. Діти після цього задумуються над тим, чи потрібно це взагалі людям, чи потрібно захищати нашу планету. Створення колекції екоодягу тривало протягом 3 місяців, розповідає учениця загальноосвітньої школи номер 22 Ірина Сидорчук. Каже, для її створення зібрали близько 250 штук пластикових пляшок. Одяг виготовляли на уроках праці або ж додавали певні елементи вдома. Якщо мати фантазію, то з пластикових пляшок можна зробити багато цікавих речей для побуту, такі як, наприклад, мильничка або органайзер. Але якщо мати ще трішки вільного часу, то можна зробити, наприклад, браслети, зонтики і сукні. 30 школярів працювало над екопроектом навчальних виховного об'єднання номер 28, розповідає учень Андрій Омельченко. Каже, на фестивалі його навчальний заклад змагається у двох номінаціях – екопісня та екопроект. Минулого року у цих номінаціях їм вдалося взяти гран-прі. Темою нашого екопроекту було цього року, ще того року це було про збереження планети, то цього року ми вирішили звернути увагу на таку гостру проблему, як бездомні тварини, безпритульні тварини. Наша школа протягом цих останніх 2 місяців допомагає нашому притулку, долучилися до цієї акції «Добро». Ми придумали свій власний челендж під назвою «Change Alive». Фестиваль до Дня довкілля у Хмельницькому проходить 18 років поспіль, розповідає заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Олена Манзій. Фестиваль екологічної творчості «Свіжий вітер» – це фестиваль, який покликаний звернути увагу мешканців міста на проблеми екології, а також
способи подолання цих проблем екологічних. Фестиваль – це конкурс, відбіркові тури були проведені на минулому тижні, а сьогодні в гала-концерті фестиваля участь беруть переможці та призери. Анастасія Олексюк, Дем'ян Цегольник, новини Поділля, Центр. Наш випуск на цьому завершено. Всі, хто його готував, бажають вам гарного вечора. До побачення.